7 січня фотохудожники відзначили 176-ту річницю з дня народження фотографії. Саме цього дня у 1839 році французький вчений офіційно зробив доповідь про винахід фотографії. 7 січня вчений, французький вчений Раго зробив доповідь Французької академії наук, зробив доповідь про не свій винахід, а винахід другого француза Дагера, який, власне, винайшов фотографію. З того моменту цей день вважається днем народження фотографії. Хоча перші зображення були зроблені ще за 22 роки до цієї доповіді французького вченого. Після доповіді фотографія почала активно розвиватися. Того ж року, 19 серпня, були видані перші патенти. Тому ЮНЕСКО саме 19 серпня вважає Міжнародним днем фотографії. Широко почало використовуватися, перш за все, це в науці, тобто для фіксації, наприклад, будівництва і так далі, де раніше запрошувалися художники, це все робили. Тут інженери швидко оцінили, що перспективи і вигоди фотографії в цьому напрямку. А широко вже почали використовувати також художники, які теж багато фотохудожників оцінили переваги фотографії і також почали дуже широко використовувати. Перший кольоровий знімок був зроблений теж в 19 столітті, у 1861 році. Але до початку 20 століття фотографування було дуже складним процесом. Інколи фотографи самі виготовляли фотоапарати. Переворот фотографії принесла компанія «Кодак». Істмен, який заснував компанію «Кодак», він придумав таке революційне рішення для того, щоб внедрити фотографію в маси. Тобто це прототип сучасних лабораторій, багаторазових фотоапаратів. Тобто, що пропонувалося широким масам? Це фотоапарат, який заражений плівкою на 120 кадрів, яка відзнімалася. Потім людина приносила його в лабораторію, де її обробляли, заряджали нову. І це було по досить таке доступне демократичним цінам. Це він впровадив на початку 20 століття. Тобто, з цього моменту можна вважати, що фотографія стала масова. Сьогодні фотографія розвивається дуже бурхливо, особливо за кордоном, де фотомитці мають можливість взяти участь у різноманітних фотосалонах та фотоконкурсах. Кількість фотовидань, особливо електронних, просто множиться з неймовірною бистротою. Це все проходить. Величезна кількість салонів, як старих, які вже налічують там по 50-70 років. Я, наприклад, в минулому році участвував в салоні в Бомбеї, який вже проводився в 75-й раз, тобто 75 років підряд. Один із старіших салонів проводиться в Великобританії 151 рік. Уявляєте, 151 рік, тобто це фактично з дня винайдення фотографії. Сьогодні світ наповнений фотоподіями та заходами. І ці процеси не обходять стороною і нашу країну. Україна потроху входить у світове фотографічне життя. Наприклад, в минулому році ми підписали договір з Європейською асоціацією фотохудожників. Тобто, фактично, Україна фотографічна вже знаходиться в Євросоюзі. Тобто, ми отримуємо фінансування з Європейського Союзу фотографів. В минулому році навіть провели, спілка фотографів України провела кілька фотопроєктів, які були фінансовані Європейською асоціацією фотомитців. Тож 7 січня українські фотографи відсвяткували день народження фотографії. Окрім цієї дати та 19 серпня Міжнародного дня фотографії за версією ЮНЕСКО, відзначають фотомитці ще й третю дату. У червні фотографи святкують День Святої Вероніки, яка вважається покровителькою фотографії.